Кожного разу, коли я намагався поставити цей дистрибутив, я стикався з якимись проблемами. То він не піднімав драйвера, то на етапі встановлення щось йшло не так. Але ви в коментарях просили ним покористуватися стільки разів, що оминути його, просто нереально. Не знаю, що помінялося, але цей раз вдало. Тож сьогодні я таки розповім вам про дистрибутив з сімейства Ubuntu – Pop! OS. Вітаю на моєму каналі. І почати цей огляд я хочу з нагадування, що йде війна і що треба донатити на нашу перемогу. Залишаю вам тут збір від людей, яких я добре знаю. QR-код ви можете бачити на екрані, посилання в описі. Ну а тепер до огляду. Спочатку загальні відомості. Розробкою Pop! OS займається американська компанія System76. Як я зрозумів, основна їхня діяльність – це продаж комп'ютерів, ноутбуків та периферії. І зважаючи на таку діяльність, я підозрюю, що в якийсь момент їм захотілося мати власну ОС, яка б доповнювала стилістику їхнього заліза та оптимізувала деякі виробничі процеси. Наприклад, якщо у вас замовили машину, то просто берете флешку з потрібним ісошником та встановлюєте вже готовий дистрибутив саме під це залізо. Зручно та швидко. Дистрибутив базується на Ubuntu з власним робочим оточенням Cosmic. Але під капотом це той же GNOME. В моєму випадку версії 42. І скажу вам одразу, відчувається він геть по-іншому, але не будемо забігати наперед. Ще трохи вам розкажу за технічну частину. Як менеджер пакунків тут використовується APT, що очевидно, а також Flatpak. Snap тут немає, тому я вже додам їм бал наперед за це. Хоча люди кажуть, що останнім часом Snap нормально працює. Що ж, перевірю це в огляді на Ubuntu, а ти от прямо зараз підпишися, щоб не пропустити цей огляд. А от пам'ятаєте, в огляді на Elementary я казав, що дуже хочеться, щоб Flatpak був інтегрований в систему з коробки. Так от, Pop! OS використовує магазин програм з Elementary, і тут все працює як треба. На моєму Discord-сервері, до речі, посилання на ньому є в описі, мені підказали, що розробники з System76 та Elementary разом розробляли його. Тому підозрюю, що в наступних релізах Elementary магазин буде працювати як слід. Але це лише гіпотези. В магазині можна обрати, з якого джерела встановлювати програму. Але є баг. Не в усіх випадках, але інколи, коли я намагаюся обрати репозиторій замість Flatpak, то магазин просто падає. При цьому це була системна помилка, яку можна відтворити. Що стосується репозиторіїв, то Pop! OS використовує свої власні репозиторії, в яких можна знайти не тільки програми з репозиторіїв Ubuntu, але й такі як Discord та WaterFox. В Pop! OS ви можете оновити Discord через магазин програм, а не качаючи деп-пакет. В іншому це така ж Ubuntu. По технічній частині більш нічого виділити не можу. Такий же дистрибутив, як і Ubuntu. Тому переходимо до того, що вирізняє Pop! OS з-поміж інших. Перше – це встановлювач. В Pop! OS він свій. Він простий та схожий на встановлювач Elementary. А можливо не свій, а все-таки взяли з Elementary. Та на відміну від останнього, налаштування користувача відбувається під час встановлення. Хоча, можливо, це через те, що я обрав шифрування дисків. Я вирішив спробувати цю функцію. Скажу два моменти. Перше, це те, що не обирайте українську розкладку. Баг, через який після встановлення у вас буде пароль однією мовою, а розкладка іншою, без можливості перемикання, тут присутній. Або ставте самі цифри. Тоді точно проблем не буде. Друге, це якщо ви не зберігаєте чутливі дані, то не раджу використовувати цю функцію, оскільки вона додає додатковий крок розшифрування вмісту диску, а на моєму HDD це займало секунд 40. Можливо, на SSD це буде швидше, але це все одно додатковий час на завантаження. А тепер переходимо до основної відмінності цього дистрибутиву. Це Cosmic, робоче середовище. Я хочу віддати належне. Це не просто навішування розширення, як це роблять Ubuntu. Боже, Canonical геть скотилися в цьому плані. А може все вже змінилося. Ще побачимо в майбутньому релізі. Хай там як, а System76 вшиває нові функції свого оточення в загальні налаштування. В Cosmic є свій лаунчер, є свій режим перегляду стільниць та власне меню програм. Всі ці три дії можна повісити на клавішу Super. Не одразу, звичайно. І при цьому в налаштуваннях буде окремий блок, де ви обираєте, яка саме функція зараз буде задіяна. Цього точно немає у ванільному гномі. Що стосується цих інструментів, то працювати з ними зручно. З коробки вони всі також є в доку зліва. Лаунчер виконує свої функції, але він менш функціональний, ніж в KDE. Його зручно застосовувати для запуску програм або перемикання на інші відкриті вікна. Він вміє рахувати, але не вміє конвертувати валюту.
А основна його функція – це перемикання між запущеними програмами, адже після старту показується список запущених програм. Хоча також ним можна запускати і нові програми. Лаунчер висить на кнопці Super з коробки, і деякий час я так і користувався. Але оптимальніше поставити на Super меню програм, а лаунчер викликати через Super/. Меню програм, як на мене, зручніше, ніж у GNOME. У GNOME воно на весь екран, і замість вкладок там пропонується робити теки. Як на мене, таке собі рішення. В POPS теж є теки, які можна створювати самому, і всі вони розміщуються знизу, як вкладки. Можна розфасувати все, що вам не потрібно по теках, і на головному екрані залишиться лише те, що ви постійно використовуєте. Що стосується робочих столів, то тут вони продовжують традицію третього GNOME та перемикаються вертикально. Перемикання для мене, як для людини, яка постійно використовує мозаїкові віконні менеджери, не дуже інтуїтивне. Я поліз в налаштування, щоб з'ясувати комбінацію клавіш. Super або Alt і цифра тут не працюють. Хоча взагалі-то такі самі налаштування є і в GNOME. Натомість столи перемикаються клавішами Super плюс Ctrl плюс G або K, або стрілочки вверх або вниз. Логіка в цьому є, та це в якійсь мірі навіть зручно. Звичайно, доки у вас не 4 та більше столів і вам не треба перемикатися на конкретний стіл замість прокручування усіх. І тепер поговоримо за одну з фішок Cosmic. Це мозаїковий режим. Вмикається він натисканням клавіші Super плюс Y. І він доволі зручний. Він з коробки має налаштування як під стрілочки, так і під клавіші Vim. Хто вже працював з мозаїковими віконними менеджерами, зможе тут просто освоїтись. За відчуттями це нагадує i3, хоча вікна відкриваються по спіралі. Фокус вікон міняється через Super стрілочки або HGKL, а для зміни розміру та позиції є спеціальний режим, в який можна перейти за допомогою комбінації клавіш Super-R, прямо як в i3 чи Sway. Є кілька мозаїкових режимів. Звичайний, режим монокля, а також можна стакати вікна. Вікна будуть займати одну і ту ж область, а над ними буде щось на зразок вкладок, через які можна перемикатися між вікнами. Якщо ви забули, яка клавіша за що відповідає, то завжди можна подивитися це через меню тайлінгу в лотку. От без перебільшення. Хоча є можливість підключити тайлінг на KDE, та все ж він мені не зайшов. Але тут це дійсно зручний інструмент для роботи з вікнами. Ще по налаштуваннях. Відступи тут можна змінювати просто на льоту, заходячи в налаштування прямо з лотка. І дуже класно, що можна в будь-який момент відключити це та взаємодіяти з системою у звичайному режимі. Що мені не сподобалось? Це те, що для перемикання виводу звуку мені треба лізти аж в налаштування. І я вже звик до KDE, коли можна перемикати джерело звуку прямо з панелі. Це така дуже незначна претензія, оскільки я розумію, що для більшості людей це не принципово, і вони не будуть робити це постійно. Також це більше претензія до самого GNOME, що дуже бідне меню налаштувань розкладки. Мені все одно довелося користуватися командою sect-xkb, щоб налаштувати розкладку під себе. І то все одно мова не захотіла перемикатися правим альтом. В KDE розкладку під себе я можу налаштувати з налаштувань, не заходячи в термінал. А от реально вагомий мінус – це локалізація. Можу тільки здогадуватись, чим це пов'язано, але отак якось на око відсотків 15-20 всіх менюшок не перекладено. Можливо, українська спільнота POPS не дуже активна, можливо, якась інша причина. Але готуйтесь до мовної каші, тому що в основному не перекладені налаштування, які стосуються саме Cosmic. Це доволі неприємний момент. Ще до дрібних мінусів можна віднести неможливість змінити іконок. Якщо ви захочете, то ви зможете їх змінити шаманськими методами, але спеціального поля, як це є в Linux Mint або в тому самому KDE, такого немає. Хоча логіку я розумію. Іконки тут є частиною оточення і гармонійно вписуються в загальну стилістику. Хоча мені доволі незвичні після моєї улюбленої кори. Мої враження про цю систему позитивні. POPS зуміла мене приємно вразити. Я змінив свою думку, що це просто GNOME з розширеннями. Cosmic майже повноцінна дає. Це все ще GNOME, але зміни, внесені командою System76, відчутні та заставляють цю DE грати новими барвами. Окремо хочу відмітити, що по моєму відчуттю система працює швидше, ніж ванільний GNOME. Можливо, це просто пришвидшені анімації зіграли свою роль, а можливо, дійсно була проведена якась робота над оптимізацією. Ігри, інтернет, медіа – це все добре працює на POPS.
Я на PPS, поки готував цей випуск, бігав у Fallout 76. Все чудово працює. Також дуже класно, що є версія системи з встановленими драйверами від Nvidia. Випробувати її нагоди не мав, але надіюся, вона спрощує життя власникам карт Nvidia, а не додає проблем. Якщо ви шукаєте щось для дому чи роботи, Ubuntu вам не дуже підходить, а снапи вже задовбали, то зверніть увагу на PPS. Вона доволі гнучка в кастомізації, швидка та функціональна. Ще й має вбудований мозаїковий режим. Звісно, якщо вас не бентежить частковий переклад налаштувань. Я також можу сміливо рекомендувати цю систему для новачків. Я не зустрічав критичних помилок, багів чи налаштувань, які б прям змусили мене лізти в термінал. Вище згадана XKB не зовсім підходить, тому що мої смаки в налаштуванні клавіатури доволі специфічні, і більш за все, що вам воно не знадобиться. Тому моя думка, що новачки зможуть просто користуватися PPS та не відчувати ніякого дискомфорту. Нарешті я закрив цей гештальт. А ви можете закрити свій гештальт, поставивши коментар, написавши вподобайку та закинувши 5 гривень мені на моно за старання. Це, звичайно, якщо у вас ще залишились ті 5 гривень після донату на збір, який був на початку відео.